Ну, насправді, я повторюю, основна мета – це наступна лекція Макеліс. Для Макеліса у нас є все. Я зможу наступного разу вільно вживати слова, Гоффа, якісь параметри, там, його перевірочна матриця. Все у нас все вистачить. Може, ще питання? Да, можна? Там, де ми писали системный вид породжувачої матриці, вот это вот минус А трансформованное, это у нас додатковий вхід. Додаткова інформація, яку ми додаємо до... Ну, дивіться, в загальному випадку породжувача матриця, примножена на транспоновану до перевірочної, має бути нульовою. Це умова, якою визначається розміщу матриці. А якщо перевірочна має систематичний вигляд, тобто це там де я викажу, якась матриця А, а далі одинична, то ми просто можемо замінити в цій матриці породжуючи, можемо цю матрицю породжуючу записати як одинична, а потім транспонувати і взяти протилежну до тої матриці А, яка входить в систематичну породжуючу. Ми завжди можемо, наоборот, із систематичного віду перейти? Да. Ну, лінійні перетворення не змінюють кодки. Тобто ми завжди знаємо тоді А і Е? Ні. Якщо в тебе з самого початку матриці зроблена систематична, то так. А якщо ні, то там є склад просто. Ні, ну ми можемо... Але ж можна перетворити. Можна перетворити. Нам можна буде діляти дополнительному зв'язку. Так. Якщо є матриця рангу, ну, саме початок означення, да? Саме перше означення матриці перевірочної, є ота матриця рангу n-k, то з неї можна перейти до систематичного. Це вартує метод Гаусса. Метод Гаусса, так. У нас взагалі умова те, що їхній добуток – це ноль. Ну, це, по суті, ну, там, ілюстрація того, що з одного боку кільця матриці – це кільце з дільниками нуля. Ні, це ілюстрація зв'язку між цими двома матрицями. Ну, так. Але цей зв'язок, він є однозначним. Тобто для кожної перевірочної є тільки одна генеруюча і навпаки. Ні. А от для систематичної генеруюча будуються... А, тобто вони всі зв'язані лінійно? Так, вони зв'язані, ну... А, ну, да. Ну, це лінійний зв'язок, правильно. Це лінійний зв'язок, але він виражається тією лінією. Ага. Насправді, ну, ми побачимо, яким чином це працює для системи. Як я вже сказав, Коди Гоффа – це 70-й рік, система Макеліс – це стаття Макеліс 78-й рік. Це дуже-дуже давні речі, які люди. Я ж сказав, що це ровесник РСА. РСА став промисловим стандартом, а Макеліс поки що не став, але Бернштейн дуже інтенсивно просуває. А можна ще по поводу многочлена Гоффа? Як ми його іменно вибираємо і які умови ми можемо зробити? Важливо, правильно. Він вибирається залежно від множини n, звичайно. Так, тобто ці два параметри, а саме множинний набір l, треба вибирати синхронно, так, щоб жоден елемент з l не потрапив, не був коренем цього многочлена. Тобто, наприклад, можна взяти многочлен степені n-1 і поділити на всі одночлени вигляду x-альфа, альфаїті, а потім на ще щось поділити. І от це буде приклад многочлена Гоффа. Ну, такий метод, ну, не найкращий, не ефективний, але, принаймні, зрозуміло, що робити. Якщо вибрано L, як будувати цей вибір? Тому що
Ну, якщо вам заданий набір елементів поля і завітного члена, щоб брати і підставляти, добре, підставили N-1, не підійшло, а на N-тому кросі, на жаль, підійшло, біда, генеруй новий. Ну, тому краще спочатку згенерувати корені, які, вірніше, згенерувати не корені, а потім вже якось позбавлятися їх. Ну, але є якісь алгоритми, які Тобто, щоб построїти ці многочлени, спочатку вибрати множество N. Ну так, це один зі способів. А як множество N так робити? Будь-які елементи поля, а тут уже випадковий вибір елементів поля. Ага. Елементи поля це вектори фактично довжини M на дивку. І генеруйте випадково ці вектори та й все. Ну тут вже. Тут якраз присутній випадковий генератор. Корені, ну, точніше, це не корені, беруться розширені. Кожен елемент розширення, як тільки зафіксоване розширення, це вектор довжини, тут вже можна випадково брати ці вектори. А можна ще таке запитання? Ми кажемо, що нам краще вибирати поліноми без кратних коренів. Так. А чому не можна взяти незвідний поліном такого заданого степеню? Ну, наприклад, незвідний, так. І зразу з коренями проблема вирішиться. Так, можна. Якщо у нас є генератор з одного многочлена, а є другого. Ну, навіть, що звичайно посложніше, взяти якийсь многочлен, щоб краще закодувалося. Справді, від внутрішньої будови многочлена тут, як бачите, мало що залежить. Від степені залежить. Від степені, саме так. Насправді, чим вищий степінь, тим більша декодуюча здатність вашого опору. Але тим більше матриці. Більше матриці, більше рахувати. Ну, а взагалі от по якості цього коди ГОПа? Це гарне питання. Чи працюють коди ГОПа де-небудь на практиці? Ну, чесно скажу, я не знаю. Чесно, відповідь не знаю. Я не хочу фантазувати. Те, що до ЧХ і Соломон приходили. Я б сказав, що з наявності Соломон, які досягають приблизних значень, використовувати коди, в яких ці значення не зрозуміли, не будуть. Ось. Ну, принаймні, в підручниках історії кодування іноді згадують, що є ГОП, а іноді не згадують. Ну, тобто, згадують в сенсі, що описують, іноді згадують, що вони є, а іноді не згадують навіть, що вони є. Така ситуація. А зачем тогда мы рассматриваем сотбоксы? За допомогою кода ГОП будується криптосистема Макеліс, яка є одним з дуже ймовірних переможців конкурсу NIST. А чому ми не можемо використати якийсь інший код? О, чудова ідея використати якийсь інший код. Маса статей, які використовують якийсь інший код. Проблема. Всі криптосистеми, які будуються на інших кодах, відмінних від ГОПа, є вразливими, ламаються. А що такого магічного в ГОПі? Фантастика, не знаю. Як перевірили, що устойчивий іменно код ГОПа? Не нашли поки. Не так само, як і для будь-яких інших вопрос, як перевіряють устойчивість квантовим комп'ютером, якщо квантових комп'ютерів ще немає. Ну, чесна відповідь така. Якщо задача зламу не зводиться до задачі дискретного логарифму чи факторизації, або більш широко не зводиться до задачі пошуку неявної підгрупи в скінченній яблуні групи, тобто для задач, які не розв'язуються логарифмом Шора, то вважається, що квантової атаки поки що немає. Ну, все. Але ви можете побудувати свою. На той конкурс, щоб ці криптосистеми ламали, але ну, в самій, так говорити, такій описовій частині, яку, очевидно, писав Бернштейн, а мені так здається, що він її писав, тому що він там дуже на себе інтенсивно посилається, він перелічує статті, в яких аналізувалася стійкість Макеліс, там багато його статей. Ну, то останні 40 років, ну, атакували Макеліс. Успіхи, дорогі. Так що,
це серйозний рух. Але це от із кандидатів один з найменш. Це один з найменш практичних, напевно, так? Тому... Ну, ясно. Зараз, насправді, вже не так критично з цим розміром, як. Ну, наприклад, на смарт-карту записати в Макеліс. А я такі вимоги хіба. На мультиварятивне рівняння від рівняння 10 тисяч на 10 тисяч. Справа в тому, що дивіться, там ж все познається порівнянні. І на фоні існуючих стандартів, так, да, не практично. Але порівняно з іншими кандидатами, з урахуванням всіх за і проти, стійкості, а так. Ну, взагалі, наскільки я знаю, вони виграють у Макеліс. Виграють, але їм, так сказати, вони, ще, вони тільки в школу пішли, так? Да? Макеліс із Огенієм 7 років, чи 6 навіть. Їх ще ніхто по-справжньому не атакував. Ну, так. Ну, вони вийшли в другий тур, їм дали фору, можна сказати. Але я... Так, да, я їх пропагував минулого разу, звичайно. Але об'єктивно я не вірю, що вони виграють. Надто молоді. А другий тур це коли буде? А він вже відбувся. Вже в другий тур вийшло серед претендентів на протокол одного ключа, по-моєму, 17 пропозицій. Вже їх розділили окремо. Тобто раніше був великий список, там 67, тепер окремо 17 це. Шифрування плюс узгодження ключа і окремо цифровий підпис там, по-моєму, 11. А от алгоритми та цифрового підпису, вони, як правило, базовані на якихось, ну, наприклад, на протоколі з нульовим розголошенням. Ну, тобто береться якась постквантова система, от, наприклад, там ізогенії, і будується цифровий підпис. Ну, там є протоколи, які дозволяють нас зробити цифровий підпис за допомогою нульового розголошення. А такого, що поготового, там, на, ну, от як Ель-Гамаль, от такого там ще немає. Тут треба все-таки домовитись, що ви називаєте. На порівнінних системах рівнянь. Ну, на ізогені. Ну, на хамі ще нема. Ну, я просто досліджував того часу. Ну, тобто є там дуже практична система. Ключ всього лише 40 кілобайтів. От. Це перевага. Так. Я би сказав, що там так використовується саме нове розголошення, тому що це цілком конкретний протокол, і я просто боюсь, що ми тут в термінах трішечки можемо розходитись. Ну, я розголошуємо, це цілком конкретна система, і там просто, прямо воно там не виконано. В статті була якась пропозиція, по-моєму, в оригіналі. Там в статті ДФЕО, там, де вони пропонували ізогенії. Так, це правда. Якщо ми маємо... Що можна зробити це? Грубо кажучи, якщо маємо якусь хорошу криптосистему з публічним ключем, то з нею, скоріш за все, пов'язано певний протокол без розголошення. Якщо правильно подивитися там на просторі плейнтексту і криптотексту, якщо підняти це на якийсь вищий рівень, то там, скоріш за все, з'явиться якась обчислена задача, для якої можна побудувати протокол її розв'язування чи перевірки без розголошення. Ну, так, це є. Але я би сказав, що це причина стійкості тієї чи іншої пропозиції. Навпаки. Стійкість пропозицій приводить до того, що можна побудувати протокол без оголошення. Ну, у нас там заявлено протоколи без оголошення далі. Щось ми оголошуємо. Можна сказати, що будь-яка цифра, ну, будь-який цифровий підпис – це доведення знання секретного ключа без розголошення. Ну, можна, але... Можна. Завжди, я так розумію, зворотній бік. З якогось довільного. Я пропоную. Ні, ну кожен може перевірити і все.